всем зовут привет! Вы на канале Считайте Крут. Снова я, с вами Джулиана. Я вам покажу это окно. Пока вы не подписывайтесь на наш канал, да поставьте лайк и не нажмите звоночек. А сегодня у меня есть такая книга, которая называется «Незабудкова Китя Муна». Будкова Китя Муна. Автор... Родікер. Цікава книга. Тут написано, як її звати. А знизу написано про Китю Муну. Ось їхнє ім'я. І ще татка і маму звали одинаково. А Китю звали Муна. Тут про неї розповідалось. Ця книга дуже маленька, я її прочитала дуже швидко. Перший, це вона постійно з'їдала на вечерю чи на сніданок свою усю їжу, а потім на обід забувала, що її всю з'їла. І ще... а потім забувала домити лапку. І ще ця Китя постійно забувала, що коти не вміють літати. Цікава книга, дуже крута, маленька, красива і дуже кумедна. Вона мені дуже сподобалась. А всім па-па-па-па!